Привіт усім любителі Біблії! Чи доводилося вам дуже помилятися без можливості виправити скоєне? Як от сьогодні я випадково перекинув дорогу, ексклюзивну еспресо експрес елітну XL кавоварку місіс Квантум та зламав її. Я дуже зажурився, бо у мене немає грошей, щоб купити іншу новеньку. Я навіть перевірив через свій геосканер і довідався, що у мене не залишилося грошей у онлайн-скарбничці. Погано, дуже погано. Потім відбулося дещо неймовірне. Хочете знати що? Так, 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 будь ласка. Місіс Квантум пробачила мені мій борг і збирається за свої кошти купити іншу кавоварку. Круто. І знаєте що? Я згадав, що Ісус сплатив наш набагато більший борг. Прочитаємо сьогоднішній супервірш. Він із послання до Римлян 5.9 каже: «Тож тим більше спасемося ним від гніву, тепер, коли кров'ю його ми виправдані». Як місіс Квантум заплатила за мою помилку, Ісус заплатив за ваші гріхи, помираючи на хресті. Він узяв наше покарання, тож ми вже вільні. Це ж просто чудово, вірно? Так, так, дивовижно, абсолютно. Якщо ви оберете слідувати за Ісусом, як я, не турбуйтеся, ви не будете засуджені за гріхи, адже Ісус вже за них заплатив. Він врятував нас від усіх помилок, вже скоєних, і тих, що ще будуть скоєні. І хоча я намагатимуся бути більш обережним, добре знати, що якщо я випадково зламаю дорогу ексклюзивну еспресо експрес елітну XL кавоварку місіс Квантум знову, вона швидше за все пробачить мене. Хоча може на обід запрошувати і припинить. Угу. Я дуже радий, що Божа безумовна любов рятує мене від купи неприємностей. Хочете дізнатися більше про Божу любов? Завантажте безкоштовний застосунок «Суперкнига». Також там є безкоштовні серії суперкниги та веселі ігри. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!